30 липня в Малому залі Смілянської міської ради представники Національної служби здоров'я України провели робочу зустріч. Основне питання – це формування спроможної мережі закладів охорони здоров'я і, зокрема, створення у Смілі кластерного медичного закладу. Мова йде про приєднання КНП «Смілянська багатопрофільна лікарня імені Софії Бобринської» до КНП «Смілянська міська лікарня». Щиро дякую за ваш візит, тому що, чесно, ми дуже переживаємо за наші два заклади, які в перспективі повинні стати одним, да, і одною перспективною, класною, кластерною лікарнею. Ми до цього всі йдемо, ми цього бажаємо, так як районна військова адміністрація, так і керівництво одного і іншого закладу. Тому я не знаю, що додати, ми будемо дуже вас просити і прохати вашої допомоги, тому що нам дійсно самим буде дуже складно. Ми розуміємо, що дуже багато нюансів, я 100% не знаю всіх нюансів медичної сфери і, зокрема, Національної служби здоров'я, але розумію, що без цього розвитку і без вашої підтримки ми далі просто рухатися не зможемо. І в нас була зустріч, скажімо так, візит був міністра охорони здоров'я в минулому році, ми з ним про це спілкувалися на території нашої Смілянської міської лікарні, що кластерний заклад, чому ми до цього якби йшли і всі разом, і з розумінням ставилися, що загальна лікарня в тому чи іншому статусі, да, або лікарня громади в тому чи іншому статусі, ми далі існувати не зможемо. Тому прийнято таке загальне рішення про кластерну лікарню. Я думаю, що це, я гадаю, і мене всі переконують в тому, що це є вірно, що це є правильно. Представники Національної служби здоров'я України твердять, всіляко сприяють, щоб медичні заклади виходили на новий рівень розвитку та надання більш якісних послуг пацієнтам. Готові допомагати і у переукладанні договорів для об'єднаного закладу. Основна наша мета – це допомогти пройти цей процес реорганізації з точки зору укладених договорів з Національною службою здоров'я максимально безболісно і максимально продуктивно. Тому що ми прекрасно розуміємо, що, як і більшості закладів охорони здоров'я, договір з Національною службою здоров'я є основним бюджетоутворюючим фактором у лікарні. Відповідно, втрата навіть одного дня фінансування – це вже фінансово відчутно, безпосередньо для працівників лікарні і в кінечному результаті для наших пацієнтів. Тому, відповідно, для цього ми і вибрали час, спеціально до вас завітали, тому що ми прекрасно знаємо з нашого досвіду, що реорганізація, об'єднання договорів, реорганізація вона сама по собі має дуже багато юридичних аспектів, а ще й плюс об'єднання договорів від Національної служби, і ще в певних стислих термінах завжди бувають певні нюанси. І для того, щоб спростити цю роботу, можливо, передбачити якісь складні речі, ми сьогодні з вами, і ми ще раз дуже дякуємо вам за організацію. НСЗУ представляли на засіданні також начальник управління у Черкаській області Центрального міжрегіонального департаменту Ірина Романцова, головний спеціаліст відділу договірної роботи Юлія Шовкопляс. Участь у зустрічі взяли міський голова Сергій Онанко, його заступник Тетяна Карло, заступник голови Черкаської РДА Богдан Солошенко, керівники двох лікарень та їх заступники і представники фінансово-економічних служб цих медичних закладів. У рамках зустрічі презентовано основні аспекти реорганізації надавачів медичних послуг в контексті договорів з НСЗУ. Учасники також обговорили ключові питання щодо порядку внесення змін до договорів про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій, щодо спеціалізованої медичної допомоги у зв'язку з реорганізацією закладів охорони здоров'я міста. Діалог був змістовним та конструктивним. Його результатом буде чітке виконання подальших кроків на шляху реформування медичної галузі Смілянської міської територіальної громади.